Всім привіт! Мене звати Володимир Дантес. Зазвичай сиджу собі у студії та пишу пісні. Але то було в іншому житті. Зараз ми всі українці – єдиний механізм допомоги ЗСУ. У цьому проєкті я ганяю тачки для військових і заїжджаю до людей, з яких ця країна складається. А щоб не було нудно, беру з собою офігезних українських коміків. Ось один якраз з'явиться на екрані. Такі початки, так? Ова, ось вам і гумор. Так, зі мною поруч Паша Острік, режисер, стендап-комік. Крутий чоловік, який робить круті речі для України. І нарешті, я думаю, колись ми побачимо твоє кіно, яке ти дуже довго знімаєш. Коли? З перемогою. Сьогодні буде так. О, ми не встигнемо! Так. Вже більш впевнено. Ну і найцікавіше. Що, назад пішки? Блін, а на чому ми доїдемо? Ну, ми приїхали в Ірпінь, ми зараз йдемо забирати тачку, і Ірпінь зараз зовсім по-іншому виглядає. Ти бачиш, скільки прапорів просто на балконах, і як тут чисто. І ось наша лялечка. Ми з собою сьогодні будемо їхати на ній дуже довго, тож готуйся. Значить, якщо коротко. Була тачка, ось така. Було велике серце у людини, ось у цієї. Він зателефонував Паші Євчуку, ось він, і віддав безкоштовну тачку. Ось так. Подробиці дізнаємось прямо зараз. А ось і наш чолов'яга, який буде нам передавати цю автівку. Привіт. Привіт. Я Вова. Макс, Паша. дуже приємно. Я, якщо так попрусь, воно не зламається? А можна перевірити? Не буду. Нехай хлопці вже перевіряють там. Це єдине дзеркало, хай воно залишиться. Так, Макс, розкажи, будь ласка, ти же звідси? Ти прямо тут і я живеш? місцевий, я тут мешкаю, так. Розкажи взагалі, тут твій дім, що тут було? Тут жили орки, тут їх було декілька підрозділів. Абсолютно всі квартири розмародьорені на нашому комплексі. Що в тебе винесли? В мене унітаз на місці. О, це Винесли добре. старі телефони, старий планшет, гроші, які нам забули забрати, якісь цінності мілкі. Ну і хата ось отак от все було перевернуто. А ти ж розмовляв з тими, хтось Так, тут залишався? Як взагалі вони конектували, як собі поводили орки? Я не хочу їх називати орками, вони русські. Повинні всі знати, що вони росіяни, що все це, що роблять, це росіяни. Ми, до речі, можемо зайти в під'їзд. Там у нас є квартири, в яких люди не живуть, хазяїва до сих пір не заїхали. Можемо просто подивитися, як вони вскривали ці двері. Давай. Ми живемо в такий час, знаєш, нам кажуть, тут була окупація, і давай подивимося, як вони двері скривали. Ми такі, давай. Супер. Щось з нашою головою взагалі ми просто дуже сильно всі змінюємось. До речі, росіяни, вони думали, що їх знімають, побили домофон. Да. І промазали в камеру. Ось ми бачимо, як от вони вскривали двері. Ай, диви. Просто. Так от всі двері були. Це ж перша була двері, яку вони починали скривати. Да, а тут і хлопчик. відкривають, і просто такі... А в тебе теж двері виламані? Да. А як відчуття, до речі, заходити в квартиру після того, як там були хтось взагалі? А саме перша думка, все ж вивернуто на підлогу, і стрьомно заходити, чи не залишили розтяжку. А зі мною заходив чоловік, який тут перебував всю окупацію. Він каже, да, що ти паришся? Він так мене відвинув, просто і пройшов по квартирі, дивись, все окей. Я говорю, ти вже нічого не боїшся. Ми вже таке пережили, що нам нічого не страшно. Зате люстру не тронули, дивися. Да, вони не могли повірити, що в парадному може бути така люстра. Да, різниця між українцями і росіянами завжди була велика. А зараз взагалі прірва. Ми не боїмося нічого, а вони не бояться нічого, лише коли у них є зброя і лом. Ти знаєш історію цієї тачки? Ні, не знаю. А можна я присяду? Да. Це від чого? А я не знаю. Це не може бути- готовий сказати. Може бути осколок, тому що там, де вона стояла, сам будинок побитий осколками. Тому цілком можливо, що це осколок. Мгм. Я коли перший раз приїхав, побачив, і в мене був шок. Що тут не було? Мене не було Тут простіше точно. сказати, що було. Да. Тут були вибиті абсолютно всі вікна по кругу, і лише права дверка передня була ціла. Ага. Відірваний капот, спущені колеса. Вже коли ми забрали машину,
Коли вже її ремонтували, ми приклеїли капот, встановили новий акумулятор, двірники, регулювали холостий хід, перевіряли ходову, там були проблеми. Знайшли вікна нові, встановили. Фари були, лампочки не світилися, замінили ще світло. І тут, до речі, газ стояв. Ми зняли газ, і тут така була цікава система. Тут або стоїть газ, або працює печка. І ми вирішили, що краще нехай в машині зимою буде тепло. 2 люка я бачу, так? Да, люк золотий і червоний. Золотий, реально. Приколхозили, а там червоний, да, але вирішили не здирати. Тобто ти думаєш, що золотий колір ніхто не Безпалівний, побачив, да, а червоний сильно. Це проти спутників. Так, і ти знаєш, що ми можемо як на новій тачці зняти? Да, клас. Ой, це треба з іншого боку стати зараз. Взагалі, хлопці молодці. Дякуємо всім. І Сергію, що надав цю тачку, і хлопцям з СТО, що відремонтували, і комікам, які збирали гроші на ремонт у Берліні, і автомийці, яка, коли дізналася, що це для військових, помили її безкоштовно. А ми будемо рухатися далі, бо є багато про що поговорити. Паш, розкажи мені, будь ласка, ти, якщо раптом хтось не знає, Паша завжди розказує, що він стендап-комік і відомий режисер, а потім починається більше. Ви ж, напевно, всі дивилися мої фільми. І ніхто їх не бачив. Да, ніхто їх не бачив. І зараз ти знову зняв кіно, яке знов ніхто не бачив. Але ти просто його зараз ще не випустив. Це моя фішка. Розкажи, якщо можеш, про що кіно? І воно ж дуже цікаво тим, що там взагалі грає один актор. Угу. Я почну з того, що взагалі ідея цього сценарію в мене народилася в 2011 році. В 2015-му я написав першу версію сценарія. До цього часу я так і його повністю не зняв. Що тобі заважало? Чому так довго? Ну, до 15-го це зрозуміло. Я собі там варився в цій ідеї, шукав. Потім це просто якісь фатальні неспівпадіння або ж просто посмішки долі. Ти можеш розказати, про що саме кіно? Я називаю це «Про останнє кохання в Всесвіті». Це майбутнє. Є такий космічний далекобійник Андрій, який возить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера, з якого зробили свалку. Тобто ми люди, ми це любимо. Це довгий маршрут, близько 4 років, і під час такого маршруту вибухає наша Земля. І він залишається сам в Всесвіті наодинці з бортовим комп'ютером. Угу. І він радіє, бо він чувак Смілецького. А всі чуваки Смілецького знають, що якщо він остання людина в Всесвіті, то це круто. Чому? Ну не знаю, тобто. Ти ж теж Смільницького. Ти типу вибився в люди, розумієш? В тебе нема конкурентів. Да, да. Хто думав, що саме ти залишишся останньою людиною? Але потім до нього приходить це відчуття самотності, і якраз в цей момент до нього на зв'язок виходить француженка, яка також врятувалась, заховавшись за Сатурн, за іншу планету. І цей фільм про їх розмови. Я був в школі, і тоді особо ніхто не переживав за ці землетрясіння. І це актор, хто там грає, ми зараз до нього їдемо. Так, Вова Кравчук. І він служить, так, весь цей час. Якщо не помиляюсь, то він з березня пішов в тероборону і до сих пір захищає нас від Орди. І насправді трошки переживаю, бо ми, Треба сцену дізняти. як мінімум. Добре, і ти в 15-му році написав сценарій, так? Так, І... в мене був спочатку один продюсер, потім я зрозумів, що він мені прямо сказав, такий сценарій ти в Україні не знімеш. Чому? Ну, ніхто ще не знімав історію про космос в Україні, тому що це дорого, ніхто не знає технологій. На той час це було ризиковано, плюс це мій повнометражний дебют. На повнометражні дебюти сруть з Великої гори. Є такий кіношний термін. Да, Я зрозумів, що потрібно пошукати іншого продюсера. Типа проблема в нього. Так. У 17-му році я знайшов іншого продюсера, і ми спочатку виграли один пітчинг, потім відмінили результати. Кайф. Ми почекали ще один рік, подалися на інший пітчинг, бо просто без державної підтримки ти фільм не знімеш в Україні, або ж це буде ніякий шлак. Скільки коштує твій фільм? Мені здається, на цей фільм потрібно $2 мільйони, але ми отримали 20 мільйонів гривень. Так. І скільки в тебе є часу на те, щоб зняти це кіно? Ось ти виграв рік. Рік. Тобто ти, коли здав сценарій, тобі дали ці гроші, 20 мільйонів гривень,
І ти такий кажеш, все, від цього моменту я за рік повинен зняти кіно. Так, продюсер подає план з графіком зйомок, з графіком постпродакшену, препродакшену. Ага. І ми маємо плюс-мінус скластися в цей термін. Якщо ми не вкладаємось, то ми маємо подати якусь заявку, причину, чому ми не вкладаємося в цей термін. Наприклад, війна з рузньою. І коли повинен рік закінчуватися твій? Ну, ми почали зйомки рік назад. Тобто де кіно? Да, де кіно, вже можна питатися. Але ми також можемо спитатися в Держкіно, де останній транш. А, не виплатили, так ще? Тому Да. що теж війна. Тебе Теж війна, да. форс-мажор. Ці гроші віддали на ЗСУ, ну і це правильно в цей час. так. А і ти не пробував переписати? Багато хто переписує сценарій, щоб типу уникнути зараз типу таких витрат. Чи типу це концептуально важливе в фільмі? Ну, типу, саме ця зустріч і саме у космосі. Там всі сцени в космосі. Тобто фільм про космос без космосу. Блін, Щось тут не так. може якось перепишеш, що це кухня, ресторан, космос. Для того, щоб випустити фільм такий, як він зараз є, мені просто треба померти. Так що, знаєш, я не переживаю, що ми їдемо на цій тачці в Суми. Типу, це єдиний шанс. Знаєш, Для типу, фільму подивилися. це буде гарна новина. От ви обіцяли. Що ти зараз робиш для кіно? Я по одному показую друзям своє незавершене кіно. Чекаю, щоб вони мене похвалили. Ага, я знаю, що це таке. Я надіюсь, що ми в цьому році все-таки дознімемо ці 4 зміни, які нам залишились. І хоча б якось заспокоїмося, що в нас є кіно, а коли воно вже вийде, це вже не важливо. Зараз у нас невеличкий підстоп у благодійному фонді під назвою «Попара», де волонтерить відомий актор Костя Войтенко та танцівник Антон Нестерко. Доки тут дівчата затамували подих, я розкажу, що хлопці вже зібрали за весь час близько 7,5 мільйонів гривень та відправили безліч допомоги військовим. Але як все це відбувається в танцювальній залі, то дійсно цікаво. Привіт! Привіт! Радий вітати. Привіт, Костя. Привіт. Привіт. Ну, ми тут працюємо. Знайомте. Це хлопці, Привіт. це хлопці. А це полоса перешкод. Привіт. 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 Це Вова і Паша. Ось так ти потрапив, да? Ти просто зайшов потанцювати я- і ти все, Я почав. просто тут тренувався, і тут Антон прийшов, дав мені коробку, сказав, пакуй. Розкажи, що ви тут робите? Костя, я бачив твої сторіси, я бачив твої пости, і що ви збираєте, і заклики, але можливо хтось не бачив. Розкажи все, що. Мені подобається, що Паша вже працює. Як ти потрапив сюди? Що ви тут робите? Це через Інстаграм. Я побачив, що Антон дуже активно волонтерить з початку війни. Я бачив, що він дуже завзято це робить. Антон, а можна тебе на хвилиночку сюди? Я побачив, що Антон активно волонтерить. Я написав йому, що я також хочу примкнути до нього, тому що в мене дуже сильна довіра до нього. Ми познайомилися на танцях з зірками і поспілкувалися. Ти думаєш, що ніхто не дивився, так? Фінал точно ніхто не дивиться. Як ти зараз, до речі, дивишся? Ти дивишся польські танці з зірками? Так, ми наразі з Джамалою на зв'язку, і я дуже переживаю, і навіть даю їй певні рекомендації. І вона танцює набагато краще, ніж танцювала зі мною. Я не знаю чому. Може є в чомусь? Але я вважаю, що та інформація, яку я вклав, вона зараз є і виходить дуже якісним танцем. Ти так себе заспокоюєш. Але допомагає. Поїхали! Так, і все, ти прийшов сюди. Да, яка тут система? До Антона надходять запити, він їх формує, записує, і оці всі коробки – це різні напрямки. Ви зараз приймаєте людей, чи вам не потрібні просто люди? Як взагалі проходить день? Я просто не розумію, як працює саме ваш фонд. Скільки ви проводите часу? Що ви робите у вільний час, якщо він є? Кастинг був, ми Чисто я зараз вмикаю музику і дивлюсь, як ти чачу танцюєш. Ще раз. Кастинг був. Ти сюди. Так, кастинг був. У нас було і 3 машини, і був період, коли ми працювали з більшою кількістю людей, але от зараз з нашою командою це абсолютно ідеальний такий симбіоз, коли кожен відповідає 100% за певну діяльність, і ми реально розуміємо один одного без слів. Хто за що тоді відповідає? Костік робить суєту. О, ми не встигнемо! Пакуємо! І настрій. Це важливо.
Абсолютно все робить Вадим. Я записую тільки сторіс. Стас відповідає за епіцентр. Як відбувається наш день? Чому кожного ранку я маю їхати кудись? Хоча магазин відкривається о 9-й. Бо навіть о 3-й годині ночі мені можуть подзвонити. О 3-й ночі, наприклад, людина написала «треба це». І вже цього дня воно виїжджає і вже на наступний день вже. Блін, це круто. Тільки один день ми пропустили. За весь цей час ми не були у справі і не були у ефірі. А так кожен день. Це Івана Купала була? Ми просто так хотіли попригати через ватру. Ні, ми працювали, Костік, привіт. Хлопці роблять танцювальні івенти, змагання, футбольні івенти. Все заради зборів донатів на підтримку ЗСУ. Є компанії, які підтримують фонд, і за це їм велике дякую. І я би дуже хотів звернутися до малого, середнього і великого і величезного бізнесу, що не зволікайте. Це дуже добре, що є багато фондів і таких титулованих, і іменитих фондів. Але коли у людини треба 5 рукавичок, або 2 спальних мішечки, або 5 комплектів форми і 10 кофт, пиши, не пиши, притулі. Він крутий, але з цими позиціями він не допоможе. Тобто хтось має робити цю роботу. Ну, слухай, ми сьогодні ж будемо з Пашою їхати на Суми. Ти до Вови знаєш? Да. І треба йому відвести тачку цю, і може щось забрати у вас. Так, в нас є що загрузити в вашу тачку. Декілька коробочок. Ми знаємо, що потрібно. А з чим? Покажи, з чим це може бути? Це буде спальні мішечки. Щось тепле. Що у нас є? Сумки, шапки, термоодяг, перчатки і балаклави. Сьогодні будемо пакувати не ми. А ми. Хлопці, тримайте. Все дуже зручно. Це дуже зручно, коли ти цим займався. Так. Так різко. Раз. Отлично. Раз. Але в нас є Вадим, він зараз тобі покаже рівень. Це той рівень, знаєш, коли відкриється Бориспіль, Де він? Вадим. Вадим поїде Вадим, а ну. у Бориспіль, він покаже майстер-клас. Давай. О! А ось так ти запаковуєш? Якщо з танцями не вийде, то Паш, хочеш спробувати так покрутити? Я, звичайно, спробую. Давай, працюй. Давай. Одразу видно, що ти працюєш головою. Де тобі допомога? А, воно просто вилезло. Вадим, нам потрібна твоя допомога, твої навички. Ні. Тут щось, він кудись. Ну все, що ми запакували? можемо тепер виставляти і. Конкурс. Так. Ми зараз зробимо 2 інсталяції. Наша і ваша. Ну що, тепер нормально робимо? Ой, давайте подивимось. Поїхали. Блін, ну кайф, це роз'єм. Я вам так скажу, вам би не донатили. Ми зараз їдемо у Суми, перед тим, як туди поїхати, я кажу, слухайте, а ви взагалі читали, що там у Сумах відбувається? І нам висилають новини, що типу, не хвилюйтесь, у Сумах все нормально, сьогодні спокійно, сьогодні всього 40 прильотів. Ми такі, що це нормально? Каже, так, це нормально, тому що вчора було 140. Я кажу, прикольно, у нас вже пониження ставки на нормально, на слово нормально. Ну а що, хтось це має це робити? У нас є одна фраза, вона легендарна. І її треба казати дуже голосно. І, звичайно ж, разом. Разом і до перемоги. Давай. Камеру. Готові? Це... Але дуже голосно треба Паш, зробити. ти готовий? До перемоги разом. Ні, разом! Дякую, Паш. Разом! Ну ми зрозуміли, ну давай. Окей. В мене є 2 вищі освіти, давай. Що треба казати? До перемоги, ні! якось там Разом! усі, І до перемоги. щоб ніхто не йшов назад, тільки вперед. З відліком, так? 3, 4. Разом! І до перемоги!
Дякую вам, Дякую хлопці, вам. за те, що ви не втомлюєтесь і постійно це робите. Костя, дякую вам, що всім. приїхали. Блін, ти мені реально барабанку-перепонку. Барабану-перепонку, перепону-барабанку. Більш за все, мені подобається, що волонтерство у нас не асоціюється з нудьгою, бо реально веселіше бути, як то кажуть хлопці, разом і до перемоги. Все, можемо їхати. Але хочу сказати одне, що увесь цей час тут стояла Наташа Гаріпова, яка теж хоче щось передати. Ви закінчили? Привіт. Привіт. Наше Привіт. шоу без постанов. Я тебе бачив, до речі. Всім привіт. Я тебе теж. Коротше, хлопці, я передаю це Вовки Кравчуку, військову частину, яку ви везете в машину. Це головний актор і- в фільмі УПА. Так, Так. головний і Єдиний. головна людина в житті у Паші. Зараз Останній рік. І ще я хочу сказати, що цю машину, яку дав Паша Євчук з чуваком, який до нього дозвонився, і вони провернули всю історію. Ми відремонтували за гроші, які ми збирали в Берліні на концерті, на який Вова не приїхав. Все було добре тоді, так? І коротше, тут Вибачте, ще... був в Україні. Привіт! Дякую тобі. Дякую тобі, Паш. І Дякую тобі. за те, що ти робиш для українського кінематографу. Дякую О, тобі. дякую. Дякую, нарешті, За те, що ти робиш згадала. для всіх жінок. Тебе підкинути кудись? Ні, ребят, я пішочком. Ти знаєш, так, як я їжджу? Да-да-да, я наїздилась. Почалось повномасштабне вторгнення. Ти, я думаю, припинив знімати кіно. Чим ти займався? Ну я спочатку пожалкував, що я робив рибу в духовці 23 лютого. Це була погана ідея. А ти виїхав з квартири, а вона залишилась. Я майже відразу виїхав з Києва і десь в кінці весни повернувся. Ти зайшов в квартиру, і це тепер квартира цієї риби. Знаєш, цей... Але нічого. Ти викинув просто духовку, так? Так. Щодо справ, то я, напевно, з другого дня війни мені написали Іра Нікончук і Сергій Вовк. Вони відразу вирішили щось робити і робити те, що ми вміємо краще, а саме відеоконтент. Ага. І ми, напевно, одні з перших, хто почав робити відео про війну на якісь окремі теми, щоб показувати, що тут відбувається. Ну, взагалі, ми зрозуміли, що українці і так все розуміють. Ми хотіли підняти просто дух, а для Європи хотіли показати, що відбувається. Угу. Називається ВАФ, Ну, це ж емблема дуже популярна, і всі знають, як вона виглядає. як Варшавський аеропорт. Ми назвались War Against War, бо спочатку це був чіткий інформаційний супротив. Зараз ми трошки розширились як медіа. Наш обсяг глядача – це десь 20 мільйонів людей. Ого! І це такий вклад, який ми можемо зробити, бо я насправді, в мене небагато підписників, в мене немає багато знайомих серед військових, щоб я зміг волонтерити. Тому для мене це той шлях, щоб вкласти... Інфофронт. Так. До речі, як ти ставишся до гумору? Я усіх запитую, тому що це така тема, яка у когось межується з тим, що не можна зараз жартувати, а дехто каже, та блін, зараз на той самий час, коли можу жартувати. Я думаю, супер. Те, що в мене зараз не виходить, це особисто моя проблема, бо коли я бачу прикольний стендап чи комедію, особливо яка розкриває актуальні теми, ну це просто кайф. Ти відчуваєш якусь терапію, ти очищуєшся, і в тебе з'являються сили. А що ти дивився з української комедії на останній чи не українською? В стендапі мені подобається точка збору. Друзі, всім привіт! Це точка збору. Ага. Я дуже люблю Романа Щербаня. Угу. І так потрошку його дивлюся. І мені просто подобається, як він говорить стендап без всяких схем. Тобто ти не можеш. Ну він просто, ну так там же одне обличчя. Просто Да. вже виходиш і такий, о, блін, ну все кайф, все добре. І це круто, бо коли ти чуєш, типу, а ви помічали, і ти думаєш, блін, Ага. все ясно. До речі, про українську мову. Ти ж теж зараз розмовляєш українською. Так. Так само, як і я розмовляв російською. Чи стендапи в тебе були російські, чи ти з нами російською, а вдома розмовляв українською? Я жертва русифікації. Зараз я все поясню. З дитинства в мене батько до сих пір говорить російською, хоча старається говорити ще пак, там всякі, як може додавати якісь українські словечки.
І мені здається, що до 18 років я говорив з суржиком. Ага. Я цього не розумів, але зараз я просто. От коли я говорю українською не думаючи, то це суржик або, я не знаю, подільський діалект, хто як це називає. Ага. І тому виходить, типу, що я українською, в принципі, не розмовляв, так, знаєш, типу, що чистою, гарною. Ну вона і різна. А коли я приїхав в Київ, напевно, 90% мого оточення говорили російською. І що найгірше, на сцені говорили російською. Так. Я хотів потрапити в КВН, тоді для мене це було вау, супер. І просто, щоб зрозуміти рівень української мови тоді в гуморі, тоді от, команда, яка говорила українською, називалась Перша україномовна команда. І тому я потрошку почав переходити на російську, щоб в мене не було акцента при вимові, щоб мені давали більше слів. І так, знаєш, просто не вистачило якогось характеру, щоб залишитись україномовним. І через 10 років от, я став російськомовним. Наполовину, тому що з тими, з ким я говорив завжди українською, то я говорив українською. І для мене це була така страшна дилема, бо я ніби, знаєш, якийсь роздвоївся, тобто відчував, що щось не так, тобто не відчував себе цільним. І зараз от я прийшов до цього, да, я роблю багато помилок, як думаю, багато хто з нас. Але я такий щасливий, що я в Україні говорю українською, знаєш, типа, це так логічно. Ну, до речі, у мене ставлення до тих, хто розмовляє російською, ну, типу, ну, якщо це наші, типу, я такий, ну, ок. Да, а ніякої агресії, а просто розумієш масштаб. Тобто, коли я говорив російською, я не відчував масштаб, скільки російськомовних в тому самому Києві. Зараз я відчуваю, що це десь, ну, відсотків 70. Але я тобі хочу сказати, що Наташа теж зараз приїхала, вона перший раз приїхала до України, повернулася за ці всі місяці. І вона каже, блін, в Києві стільки україномовних зал. Да, ну, типу, я тобі кажу, реально, люди повертаються і такі, вау, ну це не той Київ, який був. Звісно, є російськомовні, але кількість україномовних підвищується. Я думав, це так круто. Для мене, знаєш, я з мамою почав розмовляти українською. Я завжди думав, ну я буду, це знаєш, мій типу такий острів, де я можу розмовляти російською. А такий думаю, а чому? І розмовляється так круто і норм. Реально, такий був страх, от, особливо з тими людьми, з якими ти завжди говорив російською, що якщо ти перейдеш на українську, то все, ви якось віддалитесь, чи пропаде між вами якась магія стосунків, але... Так ти думаєш, що це штука, яка в голові менше вартості? Да. Що, типу, нам настільки накидали в голову, що україномовні – це, типу, селяни, а російськомовні – це, як каже Юрій Бардаш, біла кость. І, типу, що вони – це якась буржуазія, аристократія, і що вона залишається досі. Це дійсно дуже дивно. Паша інтроверт. І останній раз стільки слів у голос він казав у школі, коли вчив вірш. Тож не буду його мучити. Зараз ми їдемо до головного актора Пашиного фільму «Ти – космос». Актор дикого театру і театру драми і комедії на лівому березі до Вови Кравчука. Він вирішив, що головна його роль тут і зараз – захищати країну. Я бачу, як чекає на цю зустріч Паша, бо вони не бачились з самого вторгнення. Слухай, я вперше, я не знаю, ми з Пашою їхали сюди. Я вперше так за 7 місяців так близько до, не знаю, до лінії, тому що для мене це близько, я не знаю. А ви ж взагалі десь дуже-дуже близько. Ну, да, є трошечки. Що взагалі відбувається на кордонах? Я просто не знаю, як ви спите? Ну, насправді психіка дуже до всього звикає. Ти потім просто дуже холоднокровно сприймаєш. Ти бачиш професійно. Дуже холоднокровно сприймаєш, що ти просто розумієш, що такий звук, тобі треба швидко кудись сховатися і тримати ухо востро. Ніякої такої. Тобто, це перші це було цікаво, це таке серцебиття, таке, ми сиділи всі, такі, а потім воно так за раз, другий, третій, і ти вже нормально сприймаєш, ти просто фіксуєш, звідки вийшло, куди десь впало, і нормально. Так, давай покажемо, Паш, що нам передали для тебе. Супер. Ну, по-перше, це і Space. Space для тебе.
Ну, Паша їхав сюди, щоб запитати, коли ви знімете свій епізод. Круто, Дивись, це чуваки передали гуманітарку, тут спальники і все інше. А це, тримаєш? Да, тримаю. Від Наташі. Круто. Тут, дивись, те, що вона... Клас! Тут Да, солодкого багато. Тут Да, багато да. солодкого. Це вона сказала, що вона тобі винна. Да. Сьогодні у нас банька. Серйозно? Ви не повірте, Ну, я який діставати? це кайф попаритись, бо ми перший раз, коли там після довгого часу йшли в баню, мені здавалося, в мене болото просто буде відпадати такими кусками. Ми просто якийсь час думали, що ми десь скоро будемо з патиками кидатися на машину, знаєш, такі. Так, а це від мене і Дениса. О, да. Він да. дуже передавав передати тобі ось це. О! Дякую. Да. Київські хакси. Да. О, да, бачите? Смаколики такі грузинські, сацебелі. Блін, ну ти в супер формі. Дуже багато копаю. Прям дуже багато. Ми прям копаємо і ще раз копаємо. Я думаю, що батьки йому, коли він приїде додому, скажуть: Вов, поможи картошку копати. Я думаю, що це буде якась агресія. Вона просто дуже глибоко закопана. Ми просто внизу, щоб вдруг, якщо буде палити, чих і ще таку полочку, щоб ховатися. Кажуть, що коли приїде додому, і хтось каже: слухай, давайте, може, поїдемо на природу, пожаримо якоїсь барабольки. Як це буде? Природа. Я На стільки... природу? Ти що, гониш? Яка природа? Да, може буде навпаки зараз Ні, типу, кафешечка тема, типу, якусь. Да, дуже хочеться, типу, от чистих тарілок, знаєш, дуже, типу, якихось... Фільтри. Да, і він на фільтрі, і робити вигляд, що ти постійно це робиш. І доброї кави. Кожен день. Блін, слухай, ми ще хотіли, знаєш, запитати. Ми зараз знімаємо це шоу, типу, ганяємо тачки. Постійно зі мною хтось з коміків чи хтось то причетний до гумору. І хочеться запитати, ви що, щось у вас буває взагалі час, чи щось подивитися смішне? Останнє, що ми робили, це ми дивились стендап, я знайомив свого, це мій командир. Знайомив з стендапом Гаріповою. Я скачав, закачав на ютубчик повністю її випуск, і ми сиділи і все дивилися. Так що буває, і ну, це потрібно, тому що постійно жити в цьому це напрягає. Ти ж з березня, так? Так, з 9-го. Блін, а які приколи є ж час, і у вас же є свої якісь місцеві приколи? Галімі. Дуже тупі приколи. Да. Слухай, ну що, розкажемо про тачку. Вона їде. Це вже супер. Той, хто за кермом, він почуває себе як король, тому що він не може зараз вийти зсередини сам. Йому треба, щоб відчиняли двері. Чи через вікно. Як казали, був газовий балон, його зняли. Тому що був вибір між газом чи... Життя? Ні. Чи, типу, печкою взимку. І вибрали, щоб... І це правильно. Да, друге. Зимка. Ми не вмикали її, тому що тут поки що крутий air condition стоїть всередині. Це щілини в дверях і в люку. Вона 92-го року і їде просто кайф. Ну, типу, ось вона гоночна, не можна перша передача їй не подобається. Ну, вона на ній, типу, така. Треба зразу Просто дай мені просратися, вона просить. Ось така. Вона, повір, в неї буде діарея весь цей час. Блін, а куди, ну, типу, для чого такі типу тачки потрібні? Дивись, ми рота, ти скажу, вогневої підтримки. У випадку, якщо перед нами Може, буде якась... вибач, жарт, вогнева підтримка, це коли хтось стріляє, ви такі, блін, молодці, давайте. Пожарти, да, типу там стейк, неси сюди вугілля, ми щас... Хлопці, ми підтримуємо вас. Да, ми, коротше, ми гасимо все, що перед нами, якщо там стається якась біда, і нам треба швидко підскочити. Наразі у нас є ЗІЛ, да, чи що у нас є? ЗІЛ, дуже древній ЗІЛ. Він не дуже підтримує ніяк, ні вогнем, ще, типу, наоборот. Просто існування Ми своє. будемо просити, щоб поможіть нам приїхати до вас, скажімо так. І тому ця штука дуже ми мобільні стаємо, ми можемо дуже швидко приїхати там, відстрілятися і, коротше, допомогти нашим побратимам. Блін, круто. Так що це дуже... Він такий сімейний. Так, ну ми вже родина. як і сім'я. В мене, типу, я нещодавно теж, типу, ще ми на тій позиції були, з'їхали вночі, і це дуже близько
біля кордону. І я виходив на позиції, це перша ніч, ти дуже напружений, бо це дуже близько, ти приїхав в ніч, ти не знаєш, по суті, де ти. І я беру, достаю тепловізор, такий чух, і десь просто переді мною, десь метрів 30-40, щось. Щось живе. І я, типу, знаєш, такий десь, ну він не рухається наче. Думаю, ну ладно, може якась та херня, типу, так проходить там хвилинки-дві, я такий раз, він вже ближче. Я. А це вився, і потім світлішало, і десь просто пес стоїть, дивиться на мене. І це пес дуже ризикував. А прикинь, в нього взагалі він просто. Він просто, знаєш, на задніх лапах стояв. Да, він просто дивився такий, він підходив і, знаєш, по чуть-чуть. Я десь там відволікся, вони ж так люблять, як коти, раз підійти і вже ближче. Він же, типу, я тут стояв. Ти просто не бачиш, я тут сідав. А акторська гра тобі допомагає? Ні. Прикинь, тобі допомагає. Ні. На жаль, не допомагає. А у вас є кухар? В нас є якась Якось по черзі ви жінка, змінюєте? якась жіночка, яка готує, там, наприклад, типу, в сусідньому селі. А хтось готує, самі готуєте? Так, так. Чуваки рукасті, дуже багато є. Ми ще можемо ще одну професію освоїти, забивати щось там, полочки, тисати, ми вже там дуже багато чого шаримо. Фіксики ці, Да. щось будують. Так, ти просто прокидаєшся, вже построїли вже. Вже раз полочки, типу, вже накрили, вже ще кухню продлили. Ти знаєш, ти... Через місяць село вже. Да. Типу, о, школу Ну, відкрили. насправді, типу, ми ще провели туди світло і Wi-Fi. Миші? Ми ще. Довга дорога. Ну це дуже цікаво, тому що позицій дуже багато зараз нарили, знаєш, і це ж будуть прям цілі екскурсійні після перемоги тури, я так думаю. Ну так. По якихось таких непередових позиціях. Блін, це знаєш, є така мить, типу, ти, блін, і не треба їхати, і не треба їхати. Ух, а як прощатися? Типу, це така штука. Треба так прощатися, щоб ще зустрітися. Да, все. Дуже класно, коли дає підтримку. Дякую. Дякую вам. Пам-пам-пам-пау. Що, назад пішки? Блін, а на чому ми доїдемо? О, це дуже важлива зустріч для мене, і я б ще півдня стояв і спілкувався з Вовкою, але краще після його вистави в мирному Києві, в буфеті з бутербродом. Хочеться, щоб вже перемога, і ми займались знову кожен своєю справою. Вова знімався в кіно, а я в магазині обрав новий спрей для волосся. Та парадокс в тому, що якби не війна, ми, можливо, б ніколи не зустрілись. Але це занадто велика ціна за знайомство з крутими людьми. Ми передали тачку, побачились з твоїм актором і Да, з другом, Вовком. і Наташиним. Як ти уявляв зустріч з Вовою? Особисто якось заспокоївся більше, бо коли я думав, що він десь там, було страшно. Коли я побачив, відчув цю атмосферу, ніби якось заспокоївся. Скажи мені, я кожен раз запитую усіх, як ти думаєш, навіщо ми робимо це шоу? Яка мета? Піар? Ну, якщо так, тоді я піду попіаритись ще одне місце в Сумах. У місцевий танцювальний клуб. Чому конкретно туди? Ну, бо мені ж все одно де піаритись. О, добрий день. Доброго дня! Ми почули, таз працює, нам сюди. Ось і ми. Я Вова. Я Антоніна. І це Дуже Паша. приємно. Саша. Дуже приємно. Всім Антоніна. привіт. Насправді цей танцювальний кружок закохав мене у себе. Щойно я почув його історію. Справа в тому, що до війни танцювати сюди ходили в основному діти, а от після того, як Суми почали активно обстрілювати, тобто одразу, організувались і дорослі групи. Бо всі відчули, що життя одне і нема чого й просиджувати його на кухні перед телевізором. Мені дуже подобається, що дівчата вже досить дорослі, почали розуміти. Досвідчені, так. І вони розуміють, що їм потрібно займатися. Ану, поїхали ручки зі мною. Хоп, Ой, я так бачив безконтактний бій такий. хоп, так, це енергетична така штука. Ось, і вони зрозуміли, що життя одне, О, і потрібно працювати іншою ручкою наразі. потрібно працювати іншою ручкою. Життя одне. І потрібно займатися, розвиватися, щоб бути впевненою, щоб бути жіночною, щоб відкривати. Тому собі що щось новеньке. ЗСУшники скоро повернуться. Тому що ми дякуємо за те, що у нас є можливість наразі це робити, шановні. Окей. Скільки ви займаєтесь? Як вас звати? І як вам? Відчуваєте себе вже більш впевненою? А де ви
О, а де ви працюєте? Інша ручка. О, вау! Я б хотів би, щоб мені відкривали рахунок в банку ось саме так. Типу, я вас вітаю! А чоловіки, де чоловіки тут? Я не бачу. Я тут. А, дякую, Паш, дякую. Я тут вже перший день. Чоловіки дітьми займаються, це круто. Вова, ти не хочеш собі такий кліп? Я вже його знімаю, якщо ти не помітив. Я просто потім свою музику накладу. Блін, я знаю. Так, все. Я здох. Я теж. Антоніна, давайте, тайм-аут. Вийти з дому і не сидіти весь день над новинами в телефоні – це вже кайф. Прийти кудись, де є інші люди, це вже само по собі робить тебе трошки щасливішим. Ну і танці, це ж ендорфіни. А нам всім це, дуже треба зараз. Ми 1,5 години займалися. Просто мені здається, що в ці 1,5 години взагалі не думаєш про сирени, ти думаєш, як не здохнути від танцю. Вони відчувають себе щасливою під час танцювання. Вони забуваємо про сирени, звичайно, забуваємо іноді про якісь проблеми домашні, проблеми на роботі. Тому що саме ці заняття, вони існують для того, щоб жінка відчувала себе вільною, жінкою, незалежною, як наша Україна. Я в шоці від наших людей. Жодна нація не справилась би з таким. Я думаю, нас ніколи не зрозуміють. У місті за добу в середньому 50 прильотів. А жінки йдуть на танці, щоб відкрити сексуальність. Обожнюю. Скажи, що ти приготував не нам, а для тих, хто буде дивитися і писати коментарі? Я довго думав, але знайшов такі речі, які насправді мені також дуже потрібні. Я не буду їх видавати, просто хотів би погазуватися. Цю книгу я вже прочитав. Це архіви Стенлі Кубріка, його збірка інтерв'ю. І найголовніше, тут дуже кльові ілюстрації з його всіх фільмів, які він зробив. Вау! А це що? А це я не віддам. Горохокіл, збивач каштанів. Це нагорода від Академії Сезар, французької кіноакадемії. Був такий захід для Nuit Honor, на якому я приймав участь. І це, напевно, я не знаю, чи комусь це потрібно, але це ж прикольно. Це прикольно, це нагорода. Це що це? Це нагорода? Це нагорода. Що потрібно зробити людям в коментарях, щоб отримати все це? Може 2 обрати? Можна 2? Давай. Яка в мене ідея? Я хочу, щоб в коментарях написали назву фільму, в якому ти міг би прийняти участь як актор в головній ролі. О. І в 2 реченнях розказати його сюжет. Найкраще ми знімемо. Найкраще ми знімемо вже завтра. До речі, це ще не кінець програми, тому що ми просто в Сумах з тобою кажемо друг другу папа, але ти їдеш далі у Київ, щоб дещо показати вам ще крутого, що відбувається з коміками, що вони роблять в Києві. Це проект «Точка збору». І там будуть всі ваші коміки улюблені. Я дякую тобі, Паш. Краще не сиди. Мені треба було встигнути на потяг, щоб потрапити якнайшвидше на благодійний концерт у Європі. Але Паша – людина серйозна. Тож я впевнений, він чудово справиться з завданням розповісти вам про проєкт «Точка збору», який за цей час зібрав 1 мільйон 344 тисячі 700 гривень. А поки я це кажу, вже явно більше. І все це просто розмовляючи на сцені. Геніальні люди! До речі, я там теж був, і ми зібрали 80 тисяч гривень за 2 години. Я вас обожнюю. Рома! О, Паш, привіт! А чого ти там стояв з камерами? Я чекав, бо тебе хтось відволік. Ти? Я. Да. Новий ведучий цього шоу Павло Остріков. Як називається тепер? Шоу Павла Острікова. Радий бачити тебе. Хто не знає, це Рома Міщеряков, комік, ведучий, волонтер, організатор. Забагато. Забагато? Тепер це моє шоу. Так просто? Ти колись так прийшов до Вови? Я хотів тебе запитатися за це шоу «Точка збору». «Точка збору» – це розважальне імпровізаційне шоу, де коміки збираються, обговорюють актуальні проблеми і просто жартують, розказують історії з свого життя. Но основна мета цього шоу – збирати гроші на нагальні потреби ЗСУ. Спочатку ми збирали в Інстаграмі, робили сторіс з запитами, і потім зрозуміли, що щось
потрібно робити творчо, долучатися. І вирішили з Юлькою, з дружиною, що потрібно зробити концерт, спробувати. І ми зробили перший концерт і зібрали 72 тисячі гривень на першому концерті. І ми зрозуміли, що все працює. Принципи донатів, що під час шоу люди можуть донатити, і кожен квиток – це є донат. Тобто ми весь прибуток віддаємо на ЗСУ. Коли люди донатили на першому концерті, там, знаєш, людина донатить 10 тисяч, 12, 8. І я питав у кожного, а ким ви працюєте? А ким ви працюєте? І всі відповідали, я айтішник, я айтішник. Я пожартував зі сцени, так може ми до вас в офіс приїдемо, що ми по одному збираємо. І потім, після концерту, підходить до мене дівчина, яка працює HR-менеджером IT-компанії, в якій я вів корпоратив. Ми знайомі були. Він каже, Ром, дуже гарна ідея, і я завтра повернуся з відповіддю, я поговорю з SEO. І на наступний день мені дзвонить, каже, приїжджайте до нас. Давай зробимо, а давай. І я думаю, давайте спробуємо. Це той самий концерт, але тільки айтішник. Це ж для збору, це якась мрія. Щоб ти розумів, ми в одній компанії виступали, ми зібрали в той вечір більше 8 мільйонів. 8 мільйонів. У нас навіть завтра буде концерт в IT-компанії, і нам кажуть, мені пише HR і пише, Ром, у нас прийшла зарплата, треба робити концерт. Я пишаюсь усіма коміками, які зараз працюють заради перемоги. Якщо раніше ставлення до коміків було трохи дивним, тепер їх точно будуть сприймати всерйоз. Сподіваюсь, це не нашкодить їх кар'єрі. Шоу «Точки збору» ви можете подивитись на їхньому офіційному каналі. А на цьому каналі зараз буде трохи думок від героїв цього випуску. 23 лютого я би порадив собі 24-го не загубитися у думках, а вже починати діяти, бо ми почали діяти з 25-го. Головне відкриття, яке зробила війна, це люди. Ми можемо дуже швидко робити класні справи. Люди – це відкриття. Ми неодмінно переможемо, тому що ми українці. Тому що ми вільні, сильні і ми захищаємо свою державу. Кацапи розпалили насправді в нас воїнів. Тому що у нас найкращі в світі воїни. Вони кращі з нас. Одразу після перемоги я насправді дуже хотів би поїхати додому до сім'ї. Це перше, що я зроблю. Україна майбутнього. Ой, ти сказав, в мене мурахи одразу. Це країна нової моралі, нової світової моралі. Для цього потрібно дещо в собі пофіксити і можна починати. На твоїх словах вийшло сонце. Воно знало. Дякую.